Вітаю всіх на своєму каналі. Це відео знімаю на прохання глядача Дмитра. Він хоче придбати цього року трактора Т-25 і просить зняти розповідь про те, які цей трактор має плюси, мінуси, про розхід солярки, чи часто бувають поломки і ціна ремонту. І взагалі, варто чи не варто купляти тепер трактор Т-25. Розкажу я свою думку, оскільки трактор у мене вже 17 років. Думка, звичайно, буде суб'єктивною, але я сподіваюся, що глядачі, власники тракторів Т-25 обов'язково в коментарях напишуть свою думку. Чи варто, чи не варто. І почнемо, мабуть, з плюсів. До плюсів цього трактора можна віднести його універсальність. Конструкція дозволяє розширяти колію, три наладки передніх, задніх. Так само тут можна регулювати висоту дорожнього просвіту. Бортові можна перекручувати вверх-вниз в три положення, міняти наладки. Тому універсальність – це, безумовно, плюс такого трактора. Ще один плюс трактора Т-25 – це його розхід солярки. Якщо тягати прицеп, возити якесь сіно в день, пару ходок, то розхід солярки навіть незамітний. Я так не можу сказати точно по гектарах, що робити і як на площу, скільки він візьме. Але скажу так, що з плугом чи культиватором спалити за день 30 літрів солярки – це треба дуже і дуже постаратись. День маю на увазі не 8-годинний робочий, а світловий, там 10-12 годин з плугом-культиватором, і тоді, можливо, 30 літрів солярки піде, а можливо і не піде. Це, звичайно, розхід солярки плюс. Ще до плюсів віднесемо його ремонтну пригодність, тому що все ремонтується, і будь-яку запчастину можна купити. Принаймні, ще не пам'ятаю такого, щоб чогось я не знайшов до трактора. Завжди все є. Якщо нема на базарі, то є в магазинах, можна зайти в інтернеті, і два дня, і запчастина буде. Плюсів багато. Якщо говорити для домашнього господарства трактор на пару гектарів, там до 10, умовно кажучи, то цього трактора хватить. Ну, я думаю, в коментарях ще багато хто допише плюси цього трактора. Тепер про мінуси поговоримо. Найбільший мінус тракторів Т-25 – це їхній вік. Тому що більшість тракторів на ринку – це по 30-40 років тракторам. Звичайно, можна звернути увагу на харківський ХТЗ. Він може бути посвіжіший, може бути щось з китайців, але там і ціна буде більшою. Ще одним мінусом тракторів Т-25 – це є їхня, звичайна ціна. Як це не дивно звучить, але трактора Т-25 в нормальному стані, щоб купити, треба дати дорожче за цього трактора, ніж, наприклад, за Т-40 або за UMZ. Також до мінусів можна віднести відсутність переднього ведучого моста. Нема переднього ведучого моста, відповідно, на болоті. Трактор легенький, якщо доводиться там орати по гною чи по болоту, то трактор дуже буксує і блокіровка не допомагає. Також, якщо взяти 300-400 кг на навіску, то починає передок зносити. Отут є місце під противаги, можна 6 штук таких по 20 кг. Тому, якщо там до 300 кг на навіску, це того хватає. Коли більше на навіску щось брати, нагрузки, то сюди треба щось дочіпляти або шукати такі стандартні догрузи. Тому це, звичайно, мінус. Більше таких мінусів сказати не можу. Звичайно, багато хто називає повітряне охолодження мінусом, тому що водяне охолодження вважається кращим, але для цього трактора вистачає. Принаймні, ніколи він там не перегрівається. Я думаю, що і повітряного вистачає для цього маленького моторчика, і для цього трактора. Тому
Я повітряне охолодження мінусом не вважаю. Це отак найголовніші плюси і мінуси. Ну, про розхід солярки я вже згадав. А тепер про ремонт. Що стосується питання поломок та ремонту тракторів Т-25, то це не проблема взагалі. Тому що трактор ремонтом пригодний. Звичайно, час від часу щось потрібно замінити, поремонтувати. Але це все ремонтується вдома в гаражі. Спеціальних навичок і умінь не потрібно. Запчастини є, більшості запчастин є в наявності в магазинах на ринках. Чого навіть нема, то за пару днів може приїхати поштою. Звичайно, довго і нудно перераховувати те, що я робив і замінював у своєму тракторі, я не буду. Кому цікаво, то може погортати відео на каналі, і принаймні за останні 3 роки вся інформація є, те, що робилось по тракторі. Якщо ж говорити про ціну питання, про ціну ремонту, то не знаю в кого як, але у мене завжди, якщо порівнювати ту користь і ту роботу, яку цей трактор виконує, і порівнювати вартість ремонту, то все окупається. Тому ремонт трактора і запчастини не є проблемними, не є проблемою взагалі. А тепер найголовніше, чи варто, чи не варто купляти трактор Т-25. Моя думка, що має значення ціна і якість. Тобто, за скільки трактор купляти, для чого, чи він окупиться, і, звичайно, має значення, в якому він стані. Хто як ним працював до вас, чи трактор не вбитий. Що стосується таких елементарних порад, то можу сказати, що обов'язково купляти трактор треба з заводською кабіною. У мене кабіна хоч і металічна, але в ній холодно, трошки тарабанить. Ну, захищає від сонця, від вітру, від дощу, від снігу, але вона холодна. Тому купляти завжди треба трактор з заводською кабіною. Також має значення оці крила. Вони бувають двох видів. Трактори десь так до 80-го року чи до 79-го мають крило таке низьке. А вже десь з 80-го йде крило вище і воно таке більш пряміше. Також отут оцей лючок на акумулятор. Спочатку вони були в старих моделях вузькі, а вже в новіших моделях вони отакі трошки ширші, сантиметрів 15 сюди. Тому купляти треба з варіантом ширшим. Третя порада стосовно трактора – це купляти трактор з коробкою, де є речаг реверсу. Тому що найгірший варіант, коли буде коробка на один речаг, коли по центрі один речаг і отут така надбудова, такий ділітель. Це буде найгірший варіант. Найкращий варіант – це коли речаг, а отут спереді реверс, вперед-назад. Ну, а такий варіант, як в мене, це десь так до 79-го року випускались такі коробки. Ну, як варіант підходить, але краще купляти те, що новіше і свіжіше. Такі от основні поради. Ну, найкраще, звичайно, коли купляти трактора, брати в порадники людину, яка на такій техніці працювала, ремонтувала і знається, розуміється, і може подивитись, оцінити і зробити якісь висновки, дати пораду. Тому я сподіваюся, що моє відео було корисним для Дмитра. Сподіваюсь, воно корисне іншим глядачам. Комусь для загального розвитку, комусь для вибору трактора. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, не пропускайте рекламу. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу.